Василь Петрічкович привіз на фестиваль доньок. Запускають повітряного змія – рибку. В тому році два рази приїжджали. Ми того року двічі приїжджали і в цьому році приїхали на відкриття. Стараємося тримати дистанцію, маски із собою є, дезінфектор. На кайт-фестивалі представлено дві країни – Україна і Турція. 11 команд з України та одна з-за кордону. Всього участь у фестивалі бере 75 кайтерів. Міхмет та Джамаль приїхали на фестиваль зі Стамбулу. Участь беруть втретє. Дотримуємося всіх правил, навіть їжу свою взяли, маски у нас є. Уже запускали прапор наш, будемо запускати велику рибу 100 метрів довжиною, як пахлава турецька. Володимир Ємельянов разом зі своєю дитячою групою гуртка «Галактика» приїхав зі Скадовська. Участь в цьому фестивалі беруть четвертий рік поспіль. Привезли з собою 10 зміїв, двох вже підняли в небо. На одному прив'язаний банер «Ввела в Скадовськ», ми любимо Скадовськ. І другий змій – це така в вигляді медузи, тому що у нас місто курортне Скадовськ, знаєте, там море, медузи, дельфіни. Так що воно все символізує наше місто і, ну, і популяризує модельне повітроплавання. Я людина не стара, а кожен хлопчик хоче запускати повітряного змія. І навіть якщо у хлопчика вже сіде волосся, то це бажання, ну, воно не зникає з віком. Модельним повітроплаванням я займаюся вже 30 років, ну з 86-го це вже 32 роки. Мені подобається. Анна Компанієць привезла своїх вихованців з гуртка Миколаївського будинку творчості учнів. В їхній команді 12 учасників. Зараз запускають невеликі кайти у вигляді восьминогів та зеленого повітряного змія. У нас буде велика українка 5-метрова, у нас буде лелека 3-метрова, у нас буде карамелька 12 квадратів площею, у нас будуть чупа-чупси різнобарвні, у нас буде коді. Якщо достатньо буде вітру, це коді дуже великий і потужний, ми будемо намагатися запускати його усіма командами України. Головний режисер фестивалю, співорганізатор Андрій Нерода говорить, цього року довелося зменшити кількість учасників та не запрошувати зірок шоу-бізнесу, щоб не було скупчення людей. Ми зменшили масштаби трохи цих підфестивалів, зменшили трохи кількість учасників, все одно їх, звісно, багато. Ми повністю зробили так, що у нас безпечні намети стоять один від одного, у кожного кайтера окрема територія, у кожної команди, у кожного учасника. І плюс ми розширили, якщо бачите, територію. І у нас сьогодні є скеледроми, по яких ви можете полазити. У нас сьогодні буде мотошоу, буде нічне орієнтування, мотокрос, будуть авто, ретроспортивні авто, які будуть виїжджати, сучасні авто сьогодні є. Також ми сьогодні зможемо вам показати чудові номери повітряної гімнастики. Буде фестиваль талантів, також проходиться хореографічні, вокальні, танцювальні колективи, але також ми їх роз'єднали по часу, щоб не було скупчення перед сценою. Переможців кайт-фесту назвуть 23 серпня після 12:00. Вони оцінюються за розміром, за запуском, як ти тримаєш. Якщо кайтери, які модельні, в них є свої завдання, які мають виконати впродовж цих двох днів. І судді слідкують за тим, щоб ці завдання були виконані, вносять в особливу табличку свою і бачать, хто скільки балів набрав. За словами Андрія Нероди, бюджет фестивалю – понад 1 мільйон гривень. На території чергують автомобілі швидкої та рятувальників. За дотриманням карантинних заходів слідкують поліцейські. За словами заступника начальника відділення поліції Миколаївського районного відділку поліції Володимира Тищенка, присутні дотримуються заходів карантину, тримають дистанцію, маски одягають після зауваження поліції. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Thank you.